Заяву на навчання слід подавати особисто. Ні, особисто приїжджати не потрібно. Пакет документів можна надіслати електронною поштою. Як буде відбуватися річне оцінювання екстерно? Чи можна пройти його дистанційно? Ні. В кінці навчального року обов'язково потрібно приїхати до навчального закладу, пройти річне оцінювання та державну підсумкову атестацію. Це є обов'язковою умовою для отримання свідоцтва або атестату.